Пані Марія вживає овочі, переважно вирощені на власному городі. Вважає, що ринкові можуть виявитися небезпечними для організму. Ну, багато тих оцих, як правильно сказати, нітратів. Вони зараз кроплять їх багато і дуже опасно для здоров'я. Спокусливі, проте чи завжди безпечні. Ранні овочі та зелень заполонили прилавки крамниць та ринків. Редиска, капуста та листя салату наче дібрані. Втім, багато мукачівців, як і пані Марія, не поспішають ними ласувати. Бояться нітратів. Чекаю, доки будуть в мене свої землі, будуть виростуть на огороді, тому що то все росте на хімії, селітрі і все остальне. Я сама виросла, як кажуть, при огородові і... Ми знаємо, що то воно є. Просто-напросто. Покупці зізнаються, що намагаються чим поменше вживати тепличні овочі та фрукти. Чекають, коли настане сезон. Стараємося входити, тому що люди говорять, ну є такі, да, тут, що вони дійсно бабушки, вони дійсно чесно обробляють без хімії. Ну, а так, ви вірите? Ну, якщо я там виросла, на тій вулиці, я тим бабушкам вірю. Тому що вони наші знайомі і так далі. Та є й такі, кого нітратами не залякати. Вони можуть їсти фрукти прямо з прилавку. Ну, не провіряю. Не боїтеся? Ну, поки що нічого ще мені не було, але йду і їм на мету вже. Нічого мене вже не лякає. Нічого. Беру та і все. Не секрет, що загроза від нітратів може бути чималою, якщо їхній вміст у продуктах перевищує норму. Для організму вживання таких овочів супроводжується цілою низкою неприємних симптомів. Траплялися у вас колись випадки, можливо? Отравлення? Ні, не було ні разу. Скільки тут живу? 30 років живу. Нічого такого не було. А так нічого не було. От сільодку поїла є, а от клубніки нічого. У Держспоживслужбі нас запевнили, що всі продукти місцевих ринків і крамниць проходять відповідну перевірку і мають сертифікати якості. Є лабораторії, які перевіряють, є допустимі норми, які не шкідливі для громадян і для споживання людиною. Ці лабораторії кожен день перевіряють, видають відповідний сертифікат тим громадянам, які продають на ринках. А для магазинів є офіційні лікарі, які теж перевіряють при отриманні відповідних овочів, ранніх і фруктів відповідний сертифікат на якість. Тобто перевіряє як акредитована лабораторія на ринку, так і є акредитовані відділи і лабораторії, є Закарпатська регіональна державна ветеринарна лабораторія. За словами пана Василя, продавець на вимогу покупця має надати сертифікат якості продуктів. Наша знімальна група вирішила перевірити це на практиці. А скажіть, будь ласка, от на ваші фрукти у вас є сертифікат якості? От я хочу купити полуницю, у вас є сертифікат якості? Нема, є лабораторія. Ну, значить, у вас має, вона має надати вам сертифікат якості? Можливо, не скоро. Звісно, що є. А можна подивитися? Вливаю на самом деле теперь, как еще не принесли лабораторию. Ну, скажи, выбери лабораторию на анализ. Принесу и письмо убивать. Сертификаты. Жоден з продавців нам так і не надав сертифікат якості на свою продукцію. Отже, останнє слово лишається за покупцями. А от лікарі, в свою чергу, радять перестрахуватися. Добре помити придбані овочі або фрукти, на деякий час замочити у злегка підсоленій воді та обов'язково знімати шкірку. А також краще утриматися від споживання таких продуктів маленьким дітям, вагітним жінкам та особам, які мають проблеми з кишково-шлунковим трактом.